Один з небагатьох, який піддає сумніву те, що топ-менеджери мають отримувати високі зарплати і що не завжди це ефективно. Тому що у нас в Україні останнім часом склалася така ситуація, що, мовляв, хороший менеджер, він має отримувати високу зарплату, він завжди є ефективний. Ви один з небагатьох, який піддає критиці це. Я не оскаржую сам момент, що топ-менеджер має отримувати високу зарплату. Тому що державі надто дорого обходяться дешеві в лапках менеджери, бо вони просто відверто крадуть і крали. Тому я був один із перших в Україні, який підняв голос, коли це ще було нечуване нахабство, що ми повинні платити CEO компаній високу ринкову зарплату. Наскільки вони є ефективними, це величезне інше питання. І саме тому я завжди казав, що кадрові агенції, які шукають кандидатури до бордів, до супервайзерів бордів, вони повинні брати людей якісних, а не просто всіх, кого можна зібрати. Другий момент. Не завжди найяскравіший і найфаховіший менеджер однієї компанії буде таким же ж в іншій компанії. Це теж нормальна практика і бізнес-практика. Знаєте, коли такі повернули перші дзвіночки, коли ми там взяли одного CEO, який вже звільнився, і він просто не працював, він був неробочий. Я щиро старався зрозуміти, в чому була помилка. От що не спрацювало, чому він там був за кордоном ефективний, в Україні став неефективний. І спілкувався з багатьма нашими приватними компаніями великими, як у них працюють іноземні менеджери. І він сказав ту саму річ. От ми взяли недавно там якогось, не буду казати регіон, фахового дуже чоловіка, який просто нічого не робить. Ми йому платимо грубі гроші, а він нічого не робить, у нас просто такий красивий лейбл. От нам таких лейблів не треба. Нам треба справді дуерів, які можуть і вміють зробити. В випадку Укрпошти я щасливий. При тому всьому, що є ви про пана Смілянського, так? Так. В випадку адміністрації морських портів я щасливий. В випадку Укравтодору абсолютно 100% вдале рішення кадрове. З Укрзалізницею поки що не щастить.